смішно, а вийшло туповато. Після фільму маємо відчуття несмаку. Багато у захваті від монтажу, юна Петрусева кузинка від винахідливості покручів. Питаємо її, чи дивилась якийсь із тих фільмів, що переробив спритний режисер? Ні, вона занадто молода. Натрапляємо на банк. Візьму на трохи доларів. Менеджерка дзвонить до центрального офісу і дивиться на нас, мов на Бонні і Клайда. У пані дебет кільканадцять тисяч доларів. Петрусь залишається незворушним. Дурниці, розслабся, не хвилюй дитину. У Польщі все можливо. Хтось натиснув не на ту кнопку, і в мене вижерло діру в рахунку. Кавка. Арешт. Поліція. Зараз мене схоплять. З бізнес-вумен стану біда-вумен. Біжимо до головного банку. Перевіряють. Помилка. Завтра рахунок буде розблоковано. 9.2. Варшавська Прага під весняним сонцем має свій шик автентичності і нагадує Лодзь. Редакція стилю не позначена жодною табличкою. Вежа-привид. Либонь, це наперекір приписам, що наказують фірмам вивішувати їхні назви, але й усупереч законам феншуй. Мінімал-арт – скромність мільйонера у пролетарському кварталі. Рецепція також чиста від написів. При вході цілу стіну займає фото киселя, котрий нажахано затуляє собі очі. Киселевський, як перше блюдо? За більд-редакторкою ми йдемо на редакційний поверх. Двері-шлюзи відчиняються за допомогою електронної картки. Вона вкладає її до кожного зустрічного датчика. Скляні стіни. Десь у середині будівлі кабінет головної редакторки. Королеви матері, що опікується своїми робочими бджілками, котрі пурхають між прозорими стільниками з медом. Від кімнати до кімнати – бзик, магнітна картка відчиняє льоток. На фотографіях хтось інший, не я. Мої думки? У барі стилю доробляємо текст із Малгосею. Петрусь зізнається, що не відчуває себе вкоріненим ані у Швеції, ані в Польщі. «Петюшкін, а хто зараз має коріння? Всі ми імплантанти», – втішаю його. «Але ти повертаєшся до Польщі?» Малгося, занотовуючи, дужче тисне на перо. «Я соціолог, вивчаю девіації. Ти можеш уявити для мене краще місце?» З кухоньки лунають характерно польські, як «Гуралю, чи тобі не жаль?» звуки відбивання м'яса. «Луп, луп!» З ледь непобожною повагою до знущання з тваринної плоті заради народної страви. Месія народів, котрого прибивають до кухонної дошки. Луп, луп. У полі не гикавка, а риса характеру – впертість. Звідси її монотонні підскоки, що відбивають мені пупа. 10.2. Служевець. У крамниці, що обігрівається лише цигаркою, закутаною в шалі продавщиці, я шукаю цейлонського чаю. Забула, як виглядає коробочка. Така, упакована на цейлоні. «Все пакується в Польщі», – хрипить вона. «Ось він, є», – згадала собі картинку. Ображена продавщиця зі своєї ласки кидає мені 5 коробочок. У сусідньому кіоску питаю про квитки. Дядько у картузі залізничника бурчить. «Чого так повільно? Люди поспішають». Заходжу до супермаркету. Принаймні тут нікому не буду заважати. Перебиральниця з відром і ганчіркою голосно коментує мій шлях між полицями. «Нічого не купує, а лізе по вимитому». Одвічні повчання на вулиці, у пресі. Їх не досить для переконання. Їм вистачає почуття своєї правоти і образи за скривджену зверхність. Прибиральниці, продавщиці, політика, критика. До чого я повертаюся?
до помешкання за лісами і передмістями. Вже скучила за шведською делікатністю, котру вважала загальмованістю оглуплених добробутом вікінгів. Розкладаємо з Петрусем папери, рахуємо фінанси. Поспіхом йому курячі сардельки. Вони у презервативах, яких не розріжеш і ножем. «А ти знаєш, що будеш матір'ю-одиначкою?» Роздивляється Петрусь податкову декларацію. «Маю подавати на аліменти?» «Відповідно до податкового права, невигідно нам одружуватися. Так само з поверненням податку на помешкання». «Вважаєш, це вони навмисне? Фінансове спокушання до зла? Схиляння до гріха у католицькій країні?» «Для мене це звичайнісінький католицький даосизм. Вони мусять шукати рівноваги між гаслами про політику підтримки родини і антинародною правдою. Дивись на чорне по білому, по даоському. Взаємодоповнення протиріч. Петрусь підсовує мені податкові форми. Останні штрихи в новому домі. Беремо до компанії Петрову сестру. Узгоджуємо стіни, стелі. В кухні колона, в ній буде шафа. Прошу виконроба заокруглити її грані. Пояснюю, заокруглю. Шепоче їй Петрусь, котрий єдиний знає, чого мені насправді хочеться з тією кутастою колоною. Я бачу себе збоку, дурнувата. Переконую трьох дорослих чоловіків, щоб зробили квадратне округлим. Вони здивовано кивають головами. Є кантик. Вусатий робітник з гордістю гупає у стіну напівзведеної колони. Кантика не треба? Не можу я їм пояснити моїх справжніх мотивів. Дитина з розкраєним черепом діє на їхню уяву, але вони ніколи в житті не стануть заокруглювати кантики заради якоїсь китайської дурниці під назвою феншуй. Субтильні порухи енергії, що перетинають простір. То пані, перепрошую, може дупу собі об кант почухати. Під кінець виконроб обіцяє заокруглити за умови, якщо знайдеться оте саме заокруглююче. Ми тут про дрібниці, а он же бракує півпідлоги. Замало купили. «Що з порогом?» – грізно питає виконроб. «З яким порогом?» «Різниця рівнів між підлогою у вітальні і кухонними кахлями, не кажучи вже про різницю між новою підлогою вітальні і стандартною у спальнях». «Пороги у помешканні?» – презирливо питає робітник. «Краще було б настелити однакову підлогу всюди?» – перепитує Петрусь. «Ну, ми докупимо». «Зараз-зараз», – будівельник оглядає дошки. «На що воно ліпиться? На папір, на пінопласт? Вам не продали основи?» «Ні». Переді мною розверзається метафізична прірва під підлогою. «Що? З чого? І на чому?» «Дошка на основі, бетоні на підпорах. Ми нічого не знаємо про засади будівництва. Просто купили готову обладнану квартиру. Не встигли осягнути технічних таємниць». «Докупимо!» – Петрусь мужньо обриває множення дошок, клею і витрат. Чарівний вечір на складі будівельних матеріалів. Чи я не на восьмому місяці? Звідки в мене снага на біганину? Для синього від виснаження Петра пояснення просте. Поля дає тобі сили, гормони. Набери зненацька 10 кіло – і поноси поперед себе горб, подивимося. Дрібочує за ним від каси до каси.
Опухлими пальцями кладу гроші у щоразу тонший гаманець. Поїздки на метро. Моя улюблена станція – Рацлавицька. Диктор – пан Ясинський, що дублює фільми по телевізору. Ясно і безпристрасно оголошує політехніку. Поле Мокотовське. Перед Рацлавською в нього від піднесення тремтить голос. Урочисте відлуння звитяжної битви під Рацлавцями. Станція Служев. Біля виходу з метро порепана доріжка, полатаний асфальт, зроду брудні бетонні плити блоків. Люди з порепаними обличчями і життєписами. Петрусь барикадується в кімнаті. Дістала його Польща. Я хлопець із Варшави, назавше ним залишуся. Вона лізе з мене, мов воші. Не можу тобі цього пояснити. Я з Лодзі. Виростала у колишньому гетто. Звідти в мене оця сентиментальність, жовте світло, розмазане ввечері по шибках дерев'яних хат, бруківка, котячі голівки, рівчаки. Вичепурена П'єтрковська з кам'яницями обабіч неї, котрі меншають, стають щербатішими, і далі вже сільські хати. Лодзь є стильним сецесійним салоном посеред села. Невідомо, де починається передмістя, центр у сільському оточенні. Може, тому люди там не такі хамуваті, як у столиці. 11.2. У мене в череві розширюється час. Пухне, росте. Кілька місяців тому був скулений в ембріоні. На сінині часу я колишу його кожним своїм подихом. Дивлюся на Петра, що міцно спить. У нього день народження. Поклала йому на подушку презенти і тихо виходжу на вранішню месу до святого Яцика. О 16:00 ми повертаємося до Швеції. Надсилаю смс до Лодзі. Племіннику. Хто рано встає, тому пан Бог дає. Підпис «Пан Бог». Малий повернувся заутрені і відписує як єдиний, хто в домі вміє користуватися мобілкою. «Тьотя, то ти?» Відповідаю. «Хто рано встає, тому пан Бог по дупі дає. Передав пан Бог». Думаю, що після цього в нього не залишиться сумнівів, хто його кореспондент. Натомість дзвінок. «Тьотю, це ти чи не ти? Бо...» Не договорив. Слухавку вирвала мама. «Вже? Якісь ускладнення?» «Що вже? Не народила?» До телефону дорвалася панікуюча сестра. «Ми тут із нервів умираємо, що ти так рано». «Які ускладнення?» «Єзус, то був жарт. Я й подумати не могла». «Ми думали, недоношений. Вони трохи розчаровані».Цікаво, що напартачить у друкарні. Літак півгодини кружляє над Стокгольмом. Тут сніжить. Петрусь виймає з коробочок презенти. «Для очей?» – питає невпевнено. «Для очей». Після миття, перед голінням, дістає косметику з іншої коробочки. Нелегко йому розбити на частини класичну чоловічу фігуру. Моноліт краси. То жінки діляться на деталі. Крем для повік, вуст, бюсту, ніг, заду, долонь. Найбільше зрадів пуделкові з мелатоніном. Добре для нічних чергувань. Де там? Подарунок є подарунок. Відразу крем на очі і таблетку до рота. Просить стюардесу принести склянку води.
«Баю, баю», – промовляю до черва. «Спи, полечко, спи, не бійся». Літак уже давно повинен був сісти, хоч би й у небі. 12.2. «Діє! Насправді діє!» Петро роздивляється на стіни. Кольори бачу яскраві, як після коксу. «Еге, Петрусю, то не мелатонін, то просто наш дім після варшавської сірості. Мушу відкиснути після Польщі. Він іде до ванни. З крану тече джерельна вода. На подвір'ї весняне цвірінкання пташок. Дзьоби їм відтанули після морозів. Французькі медики пригнічені. Рік тому пришили одному дядькові нову руку. Багатогодинна операція, світовий успіх, фото, усмішки, вдячність пацієнта. Позавчора – злостиві усміхи за ла-маншу від англійських хірургів. Французький пацієнт приїхав до Лондона відрізати собі пришиту лапу. Не зміг до неї призвичаїтися. Воліє бути одноруким, ніж носити за собою кавалок оживленого трупа з браслетом шраму навкруг ліктя. Я не рівняю своїх пальців до тієї франкенштейнівської руки. Однак уже тиждень вони не мої. Грубі, невправні патички. Мушу дряпати їх нігтями, аби щось відчути. Не допомагають нічні прогулянки до туалету по 5-6 разів. Пальці не зневоднюються. Кінець малюванню. Пензлик уп'явся в долоню. Замість накладати маски, опирається в шовк. А на додаток із мене сповзають труси. Кривизна черева перейшла критичну межу. Чи пришити до трусів шлейки? Підтягнути панталони аж під шию? Пилососю у спальні репродукцію Ротка. Біле і зелене на блакитному. Згідно з його бажанням, трактую картину як двері, а не декорацію. Ще й ганчіркою обмітаю репродукцію дверей. Зелені і білі прямокутники на синьому тлі. Ротко малював найбільш переконливі переходи на інший бік. «Цікавить мене винятково вираження елементарних емоцій», – писав він. «Розпач, екстаз, покірливість перед неминучістю». А той факт, що багато осіб вклякають і плачуть, споглядаючи мої картини, доводить, що ті емоції мені вдається передати. То правда, мене він болісно вдарив тими своїми абстрактними дверима. Вони сентиментальні, наскільки можуть бути сентиментальними прямокутники барв. Випромінюють поезію Штетлу, але не оту 100 разів обсмоктану і... кітчувату, як у Шагала. Шагал, Ротко, Сутин утікали зі східноєвропейських містечок Штетлів на захід. Париж не пішов Шагалові на користь, змішавши єврейську поетичність із тамтешньою легкістю. Забагато в нього літаючих панянок, надутих французькою любов'ю. Хаєм Сутин теж утік зі свого білоруського Штетлу на захід. Не дав, однак, розквітнути своїм спогадам, не з дитинів розмальовуючи минуле. Тримався землі, хапаючись за туші худоби, розвішані в його ательє. Працьовито малював м'ясо без плазми поезії та її солодкавих алюзій, що відносять трупи до раю. Нью-Йоркський Ротко, Роткович, ближче до наляканого життя Сутина, ніж до Шагала. З гетто латиського передмістя він нелегалом дістався Америки. Поєднав містику хасидів із функціональною геометрією нового світу. Прямокутні хмарочоси і дерев'яні халупки, що блимають жовтим світлом свічок. Крізь його абстрактні новочасні образи просвічують закурені віконця Штетлу, за яких чути молитви і повчання рабина. Не дозволено малювати ані Бога, ані людей. Тому-то нефігуративність Ротка є абстракцією, не віри, радше її визнання. Він не малював ліній. Пошарпані прямокутники і квадрати в нього виходять із фону,
ілюструючи органічність метафізики. Її пантеїстичне зрощення з видимим світом. Без розділення холодною рискою, що відокремлює творця від створеного ним. З них лине тепле, розуміючи світло. Якщо лише світло і геометричні форми можуть перетворюватись у відчуття, то живопис Ротка не дуже відрізняється від покірливої мудрості Рембрандта і Лементу Бекона, що гнітить людей у клітках. Їхні картини про одне й те саме. Може з неї кричати незрозумілі слова поезії, або, кривавлячи руки, тягнутися за ґрат тіла і намагатися намалювати двері, крізь які втікав до справжньої свободи. Картина не є декорацією, вона є дверима. Ротко намалював багато переходів і тунелів. Мій розмір – його коричневе і зелене. 13.2. Чи боюсь я пологів? Вони видаються мені так само можливими, як народження крізь пуп. Мені навіть подобається моє черево. Займає половину мене. Зі своєю безформністю, зморшками на боках, воно само виглядає, мов немовля. Лисе, з заплющеним уві сні оком пупка. Петрусь поставив мене під блакитну стіну у вітальні і наклацав кеноном. «Документальні кадри», – сказав. Релігійні. Кенон японською. Будда милосердний. Чик-чик. Фотографічна мантра. Дивимося нові серії містечка. Покрити сепією. І буде довоєнне кіно. Більшість польських фільмів виглядають такими, а серіали геть усі. З іншої епохи. Виходжу... Не можу дивитися на вибрики нашої зірки. Постригла текст, позмінювала сцени. Призначила себе президенткою. Підписує документи, залагоджує справи, до котрих абсолютно не пасує її роль. Купа дурниць, прикритих чарівною посмішкою. Так, вона гарна, чудово грає, але... Може колись навчуся тій поблажливості, коли Поля запакостить мою картинку, а я замість дати їй по сраці, розчулена і вдячна, розцілую її брудні лапки. Ксьонц, спеціаліст із сектантства, кілька років вивчав Мерелін Менсона. Наскрізь сатаніст, застеріг він телеглядачів. Мабуть, найвищий ступінь сатанізму в польській церкві. Наскрізь. Не мають уже чого рятувати, по-августинськи відокремлюючи чисту душечку від її вад. Замурзаний макіяжем, у дивацьких контактних лінзах, він викликає радше співчуття, ніж жах. Менсон – розбещувач молоді. У Швеції його вважають схожим на героя коміксів. Тут розчаровані, що на концерті у Стокгольмі не показав нічого нового. Перевдягався у єпископа, серійного вбивцю, скривдженого андрогіна, але рятувався лише непоганою музикою, бо імідж у нього вже доволі заяложений. У Польщі дискутують поважні персони, чи дозволити йому сатанинський концерт «Диявол із коміксу» у Варшаві. Справжні сатаністи, розбещувачі душ мого покоління, сидять у сеймі, вигріваються у світлі телевізійних прожекторів. Визнати це за навернення до святості медійної спокути? 15.2. Що порадить від набриків моя протестантсько-шведська біблія для вагітних? Завжди така прямолінійна і ощадлива на слова. Цього разу теж без лицемірства описує те, що є. Опухла і пригнічена гормонами, ти таємно мрієш народити передчасно. Мрію. Найкраще до строку і уві сні,
як найлегшому різновиді смерті. Не уявляю собі пологів. Пухну, пухну, аж одного дня лусну без усіляких переймів і конання від болю. Дякую Зосі за поливання квітів. Вона розповідає про знайому, котра того літа мусила їхати 200 кілометрів до пологового будинку в іншому місті, бо у Стокгольмі все було зайнято. Істерично кричу Петрові: «Ти їм не даси, обіцяй! Не боюся пологів, боюся, що народжуватиму вдома, у ванні, обіцяй!» «Сьогодні тебе відвезу, зараз же, для добра всієї родини». 16.2. Петрусь на виступі шкільного кабаре свого сина. В гімназії пройшов обов'язковий тиждень кохання. Бесіди про секс, про почуття, візити гейських пар, котрі розказували дітям, що таке гомосексуальна любов. На закінчення тих валентинських утіх 15-16-літки запросили батьків і показали програму кохання. Там без усякої соромливості було співано сороміцьких пісень. Замість фанерної банальщини пари голубків, задник сцени було оформлено живими, рознегліжованими панянками в глибоких декольте, котрі гойдалися на метровому, звісно, з фанери, члені. Петрос роздивлявся по залу, чи не ховають батьки очі, чи не червоніють. Аж ніяк. Вони веселилися і підтримували оплесками своє добре розвинене потомство. Кінець кінцем, діти ж і є плодами кохання. Находилася лісом. Лягаю і засинаю. Людина страшенно намагається бути людиною. Ні сцикнути, ні посрати, ні ригнути. Вдавати з себе цивілізованого чистюха, який опанував інстинкти. Людина чи не найкраще нервує сама себе, затискаючи дірки і міхур. Біжу до ванни. 17.2. У мене педагогічний талант. Уявляю собі навчання полі. З чого зліплено світ, писання літер, арифметика. Чи не краще почати з віднімання, хай би від початку знала, скільки можна витрачати. Склала навіть для неї казку, однак не маю фізіології. Жирний четвер. Останній тиждень перед Великим постом. Ми вже місяць жируємо по-шведськи. Семлами. Святковими тістечками з начинками. Співзвучними зимі. Сніг збитих вершків, шар льоду, білий марципан. Це декаданс, як на шведів, отиснуто у звичайну дріжджеву булку з крихтами справжньої коричневої ванілі. Тільки семлами під кінець життя живився Сведенборг. Зробив собі карнавал аж до попелястої середи своєї смерті. 23.2. Петрусь довідувався, чи то правда про ті відсилання зі Стокгольму до найближчого вільного пологового будинку в Упсалі або Содертельє. Отримав лист із клініки, куди треба телефонувати, коли почнуться перейми. Якщо в них не буде місця, скерують нас до іншого міста. Кладу біля телефону. Петро показує аркуш із номерами. Може, мене вишлють до Кіруни? На полюсі навряд чи хто плодиться. Пологи, не інфаркт. Думаєш, тебе витурять зі шпиталю і помреш на вулиці? Він намагається якось зарадити моїй істериці. Сучасні пологи. Не буду вчитися спеціальному диханню, хеканню і релаксації. Вся моя увага буде зайнята агонізуванням щодо переповнених клінік. 24.2.
Приїхала команда шведів дозняти для твого стилю матеріал із хатнього затишку. Фотографа хвилює винятково цікаве освітлення, хоча редакція наказувала вхопити психологію і відобразити міжлюдські стосунки. Невідомо, чому найпсихологічнішими він вважає руки. Не вираз обличчя, не композиційну ідею. «Руки! Обійми себе! Стисни!» – покрикує, відклацуючи мій жах. Нахаба. А йому вважається, що саме через це він суперпрофесіонал. Він не в змозі запам'ятати Петрового імені. Зве його Петроль. Сам має вигляд смаглявого сина Магрибу. Питаю його, де він так обсмолився. Ніде. В нього оливкова шкіра і чорне волосся. Батьки – бліді блондини. Це трохи дивно? Замислився. Уперше після своєї появи перестав торохтіти. Щось його вибило з ритму. Війшов до спальні і побачив фото Петра у колорадці. «Ти пастор?» – запитав з повагою, готовий до духовних повчань. «Ні, просто мені під шиєю композиційно пасував білий квадрат», – признався Петрусь. Поволі шаленство охоплює наш будиночок. «Має та ковбаси?» – асистент фотографа. «Напівшвед, напівполяк. Говорить польською з американським акцентом. Три останніх роки навчався у фотошколі в Штатах. Він молодесенький і сповнений добрих помислів. Так погано виглядає тільки на полароїдах. Фотографії будуть кращими», – шепоче, помітивши мій відчай. «На фотографіях не буде краще. Фотограф скляним оком і з однаковим зацікавленням споглядає на мене і на чайник. Гримерка могла б фарбувати стіни. Стилістка працює за шафу. Принесла шмаття і вийшла на терасу з цигаркою насолоджуватися сільським духом. Фотограф клацає затвором. Асистент подає йому нові патрони з плівкою. Ніколи витерти піт із лоба. Напевно, скоро заіржавіє. Мило й тоніки змили з його обличчя колонії прищів. Косметикою найновішого покоління вигриз собі в угрі. Проте гладесеньке обличчя підлітка не зносить порожнечі, ідейної. Тож на ньому повно пірсингових наростів із металу і дрібних кілечок, повбиваних у брови, ніс, щічки. Команда зникла аж через 5 годин. Ми вбиті, втікаємо до ліжка побути самі з собою. Останні фотки з приватного життя. Кінець. Напевно, жодних фотографій із полею. Мої пози біля столу. Неприватність. Інтимне в голові. Чорно-білі кадри, стилізація а-ля Марлен Дитрих у костюмі біля бару. Крізь рвану діру з жакету стирчить цицька. З циліндра за вуха витягую немовля кролика. Колись уже потім, по менопаузі, хтось наважиться у Польщі сфотографувати таку Мадонну, котра не заливається облудою з кислого молока. 26.2. В амбулаторії підставляю палець для уколу. Медична версія казки про Яся і Малгосю, котрі виставляли пальчик патичок чародійниці на скуштування. Тим часом результати аналізу крові з'являються в комп'ютері. Цукор і залізо – бінго! Ми з полею здорові, без анемії. Рита, акушерка, дивиться на мене майже закохано. «Мені подобається черевця. В тебе чудове, без розтягнень. Вона допомагає мені лягти на кушетку». Петрусь, любитель сідниць, заворожено дивиться, як Рита в захваті масує мені пупа. Дитя вже перекинулося голівкою до виходу, а кошерка оглядає УЗО. Слухняна, добре розташована дівчинка. Петрусь пишається полею. Здорове, готове до народження немовля. Це, вочевидь, його заслуга.
Я, либонь, дуже слабка для справжньої битви. Не можу стиснути руку в кулак. Душно мені. Чому я захлинаюся повітрям? Питаю Риту про мій подвійний віддих. А чи ти часом не перелякана? Підозрює вона. Астми в тебе нема, дитина не тисне на діафрагму. Перелякана? Не знаю. Коли побачила Полю кілька місяців тому на УЗО, мені дихання перехопило, як у астматика. Хотіла дати їй більше повітря, поділитися життям. У дитинстві я тонула, мене ледь не задавила важка іграшка. Чи може те все бути так глибоко впечатаним у моє тіло? Віддих, розпачлива боротьба за життя? Скільки в мені ще ховається спогадів, психічних химер, про котрі я не маю поняття. Ношу важку, хвицасту істоту, готову до народження, і ніц про неї не знаю. Поля снить собі своє, вляглася вниз головою. Має понад 2 кіло. Кілограм важить та заспана голівенька. Як тут не повірити у біолокаторів, навіжених, провидців, якщо в людині є стільки місця? 2 кіло – натілесне, а до того ж незрозуміле. А що тоді казати про невидиме? 27.02. Встаю вночі до туалету. У темряві не бачу себе. Відчуваю важкий міхур. Подушки опухлих стоп і долоні без кількох пальців. До болю стискаю руки. Здерев'янілі пальці поволі одростають на своїх місцях. Гортаю ними стоси старих газет, що лежать у ванні. Тиждень тому помер останній сюрреаліст Бальтос. Чи то не він погрожував своїм синам? Якщо візьмете колись до рук пензля, пообтинаю вам пальці. Невже в мене пальцева манія? Фігури моделей німфеток у Бальтоса. Надто невинні для звірячого волосіння статі, заліпленої дівоцтвом поміж їхніх безвстидно розчепірених ніг. Щоби їх відкрити ласкою, треба послинити палець. Бальтос, омріяний ілюстратор Десада, обурювався, коли йому приписували перверзійну уяву. «Я художник релігійний», – боронився він від оцінок сліпців, що обмацували його картини. До речі, про смерть Бальтоса. Чи не є ціле життя доречним для смерті? 28.02. Кінематографічний доктор Ганібал – ілюстрація до книжки, цікавішої за сценарій. Попри великий скандал у прокаті з непритомними глядачами, у цьому фільмі нема рафінованої гостроти роману. Однією з небагатьох вад книги Томаса Гарріса є непотрібна спроба олюднити потвору. Канібалізм Ганібала Лектера трактовано як відлуння психічної травми, що сталося від поїдання його улюбленої сестри під час голоду на Україні. Ганібал не потребує таких виправдань, принаймні для мене. Він занадто нормальний. Його психологічний регістр охоплює найнижчі і найвищі тони. Ерудит, обдарований могутнім інтелектом, а заразом людожер, що інстинктивно навертається до найпримітивніших звичаїв, до ритуальних коренів людськості. Сірячок – той є або інтелігентом, відрізаним від вітальності інстинктів, або поголовком, керованим стадними, по-сучасному масовими інстинктами. Самотній Ганібал – це витончений пожиратель людськості. Її тіла й духу – творів мистецтва музичного, пластичного, кулінарного. Нема в тому протиріччя. Бути цінителем – значить мати смак, поєднувати в собі свідому інтелігентність із інстинктивним апетитом. Музика Баха – мистецтво флорентійського ренесансу. Найдорожчі вина, гусяча печінка,
у світі дублікатів, підробок і гамбургерів. Ганнібал вигризає для себе буквально в гущі масової культури шлях до індивідуальної краси. Був би над людиною, якби інші були людьми. Але навкруг нього лише зажерливі недолюди, окрім агентки ФБР, Старлінг і чемного санітара. Лектер – психіатр, що загризає ближніх, вижирає їх мозок. Він – метафора людського інтелекту, замкнутого у клітці посередності. Коли йому вже нікуди відступати, у книзі описано внутрішній палац уяви Ганнібала, він атакує, мов щур, загризаючи напасника. Несподівано кусень вигризаного м'яса смакує не згірш за прустівську магдаленку, смак якої повертає давні спогади про дитячу любов і розчарування, з'їдена сестричка. Чи рафінований Пруст, вибираючи між іншими присмаками, саме тістечко магдаленку, не мав на увазі якусь пухкеньку магдалинку, котру йому так і хотілося з'їсти? Гарріс із його смачними літературними варіаціями на теми Голдберга і ренесансного живопису перебуває на боці свого героя, котрому в досягненні краси заважає отупілий споживацький натовп. Для у фіналі пожирає мозок, знечулений морфіном, відтятий від своїх звичайних функцій управління тілом. Блюдо з чистого інтелекту. Сучасний психіатрично-платонівський бенкет. Насолода світом ідей, відлубуваних із печери мозку. В фільмі у цій сцені краще виглядала б гомосексуальна Джоді Фостер. Джуліан Мур грає жах замість рафінованого дистанціювання. Зі сценарію викинуто її почуття, платонічні до Ганнібала. Агентка Клариса Старлінг, сильна і мудра дівчинка, рекордсменка книги Гіннеса, котра з усіх службовців ФБР має на своєму рахунку найбільше трупів, не полюбить потвору. На відміну від іншої дівчинки, що збирає квіти для іншого монстра у фільмі «Франкенштейн». Психіатр Ганнібал Лектер, як і годиться постмодерному монстрові, є сумішю кількох інших утворень масової уяви і дійсності. Пародією на Франкенштейна, новим варіантом Носферату, балканським сатрапом. Носферату – невблаганний посланець смерті, котрий ховається в труні. Ганнібал виходить із труни анабіозу в перших кадрах фільму. Вампір проціджує смерть, гризе жертву, муміфікує живі трупи. Лектер гризе, знищуючи обличчя, уподібнюючи їх до зогнилих після смерті лиць, або метафорично до морального розкладу. Ганнібал – психіатр і Носферату – вампір. Фікція? На Балканах донедавна всіх жахав психіатр за освітою, вампір – за уподобаннями Мілошевич. Психіатр урядує своїми підданими, тими, що з діагнозами, і тими, котрі очікують на допомогу, безсилі дати собі раду в житті. Доктор Ганнібал – завдяки своїй інтуїції і психіатричним знанням розуміє людей. Це надає йому почуття вищості, що приводить до гордині і нудьги. Втім, він бавиться далі, не в змозі відмовитися від ролі ляльковода. Елітний психіатр – найвишуканіше чудовисько з тих, кого дотепер було вигадано в літературі. Схиляюся до книжкової версії Ганнібала.
Він є метафорою так само, як герой американського психа, що символізує звироднілість консумеризму. Однак не розумію, звідки обурення жорстокістю тих книжок і зроблених за ними фільмів. «Рафінований канібал» і «Я піввбивця» – то манії глядачів, котрі прагнуть жити на рівні, наслідувати моду і мати для себе найкращі шматки цієї цивілізації. Цивілізації, що не розвивається в ім'я Бога, розуму чи будь-якої іншої досить абстрактної ідеї. Захід уже не приховує зажерливості під вигуками з волі Божої. Розум вимагає, моральність зобов'язує. Зичить іншим культурам і собі безперервного, без війн і криз споживання. Цього від Заходу зараз хоче Бог, розум і моральність. Побажання собі самому смачного, вижираючи власний мозок, розум, мрії. Отаке меню капіталізму, хоч як його готуй і подавай, в Макдональдсі, на біржі чи у безплатній кухні для вбогих. Поля мені віддячила за фільм «Дозволено від 15 років». Вночі, зазвичай така спокійна і сонна, відбила мені всю печінку. Перше, третього. Чоловічий інтелект еволюціонував, уникаючи нудних хатніх занять. «Попилосось, прошу, Петюшкіна, котрий читає на канапі, навкруг якої за кілька днів зібралася купа пилюки. Мій одомашнений самець дивиться рішуче і з повною переконаністю відповідає. Ще ні, дивлюся оце, звідки береться той бруд». Згадала про одкровення з підручника «40 тижнів вагітності, тиждень за тижнем». І витягаю його зі схованки. Це повинні читати патологи, а не майбутні матері. Зіпсувало мені настрій на решту дня. Кінець вагітності загрожує відривом дитячого місця, кровотечами після пологів тощо. Пологи може викликати статевий акт, тертя сосків. Я не маю еротичних мрій, але гартую собі груди жорстким рушником, готуючи їх до годування, за порадами іншого підручника. Спробувала одягати лівчик, мені муляє, тож відмовилася від нього. Найкращий бюстгальтер – руки Петра. Бесіда про рекламу книжок на телебаченні. Керівники підписують обіцянки подавати книжкові новини у найпопулярнішому ЗМІ, рятуючи тим підпалий інтерес до читання. Будуть нудні п'ятихвилинні проповіді з телевізійного «Амвону» про культуру і книжки. А поки що державний канал ліквідує культурні програми. Зняли з ефіру «Вікна» Ейхельбергера. Програма, яка мала б жити роками, як бульйон де культур – піво. Вона має винятковий рівень, простоту і свою аудиторію. Натхненного інтелектуала Ейхельбергера – раритет на телебаченні, ідола інтелігентної молоді – замінить розважальник. У вікнах дивацтва, патології і звичні проблеми аналізують спокійно, мало не педагогічно. Зазвичай і вирішено їх зачинити. Чому? Ейхельбергер теж не знає відповіді на це питання. На телебаченні залишиться «Фаміліада» зранку до ночі. Бунт ангелів, тобто мій. Не маю більше бажання бути ангельськи терплячою. Бажання чи сили? Замкнена у хатці під лісом, я не самостійна. Пішла б до басейну, але мусила просити Петра, втомленого, мене відвести. Сам він про це не подумає. Не в нього болить черево. Дратуюся. Не можу сама взути чоботи, залежу від його допомоги. Не можу сидіти, лежати. Вийти зараз теж ніяк.
Осінні чоботи не годяться на морозі. Зимові, розтоптані, не годяться для прогулянок. Бзик-бзик, дзвонить мила дівчина з високих підборів. Відіграюся на ній за мої негаразди. Будь рішучішою, не поступайся мені. Це подумки. А вголос кажу про всякі перешкоди, що унеможливлюють зі мною інтерв'ю. Про що? Про приватне життя пишу дуже приватний роман «Полька». Про фемінізм? Чому? Бо я жінка. Що таке фемінізм у Польщі? Наклейка «Ми такі справжні і воюємо з отими удаваними». Ти наша, а ти ні. Кожна друга бореться в інтерв'ю за титул наймудрішої і найгарнішої. Жіноча солідарність. Інтерв'ю про Швецію? Теж мене не цікавить. Мусить бути відповідь на все? Так у мене самої десятки запитань, на які ніхто не має відповідей. Я сьогодні страшна сучка. Добре, що Петруся нема поряд. Мені треба з кимось побалакати. Петро бере все до серця, мовляв, скаржуся, що мусить мені зробити отаке й таке. Хочу вирішувати сама, коли народжуватиму і як. Від мене нічого не залежить, мене тіпає, плачу. Знаю, гормональний стрес. Побоювання будь-чого себе самої. Нічого не вмію. Ні на що не здатна. Не маю водійських прав, не маю грошей. Дзвонить видавець, чи я згодна на рекламу страхової агенції. Каламутна пропозиція. Для мене, як єхидні кпини, сама ніколи не страхувалася. Найкращий доказ – ситуація, в якій я зараз. Бездарна, незастрахована від повсякденності. Спи, коханий, спи. Нехай би мені хтось дав по лобі, щоб знечулити до завтра. 2-3. Петрусь купив метрової довжини лижі до чобіт. Очорашня істерика очалапала в легко взутих на ноги козаках. Усе частіше звичайні розмови зі знайомим нагадують передачі комерційного телебачення. Після мерехтливого «бла-бла» треба перечекати кількахвилинну саморекламу ближнього. Мало хто витримує клас амбітних телеканалів. Беата транслює краще від «Апте» і «Двійки» опівночі. Повернулася з Південно-Африканської республіки. Стилізувала там модні фото до майбутнього сезону. У винайнятих колоніальних будинках по сусідству гніздилися інші групи. Французи фотографували провансальські виноградники, поляки – африканське збіжжя, що в рекламі видають за польські колоски. Слухаю її понад годину без нудьги. Відкладаю слухавку, треба подумати, потім передзвонюю. «Бето, чому ти про це не напишеш? Маєш отакенні абсурдні історії міжнародної стилістики. Глибонь підманю її комерцією. Про прасування спіднички посеред пустелі, бразильських модельєрок, котрі ходять у пісуари, про геніїв на один сезон. Ти ж умієш писати, не якась там ідіотка біля шмаття. Бачиш більше, ніж журналісти». «А, позіхає Беата, може, на пенсії». Із забобонів про вагітність. Перше. Жінці в інтересному стані все вдається, принаймні пологи. Друге. Того, хто відмовить вагітній у допомозі або її ошукає, чекає нещастя. У більш докладній версії – мишача чума. Моя мама твердить, що це 100% правда. Третє. Наприкінці вагітності – вставання на пальці і підняття рук високо догори загрожує задавленням дитини пуповиною. Не вірю, але не роблю того через забобон номер 4, котрий видається ще абсурднішим, однак. Четверте. У Китаї не дозволяється замітати під ліжком вагітної жінки. Віник може сполохати лі, духа життя. Не знаю.
наскільки мікроскопічний Лі, можливо, завбільшки з мікроба чи кліща. Стерильність знижує опірність. Якщо мамця надихається пилюки, дитина, напевне, не буде алергіком. Щеплення пилюкою з духом Лі – то не дурниця. Не маю що читати. Беруся до малювання. За годину утнула портрет Петра. З крапок і плям вийшло щось подібне. Люблю у мужчин довге волосся, його вошиву поетичність. 3.3. Мені наснився Бальцерович. Ми мешкали в одній кімнаті гуртожитку. Він виходив вранці до банку і помінявся зі мною шоколадками. Моя тонюся. Письменники, музиканти, як заведено в Ірландії, не повинні платити податків. Не користуються ні з чого, окрім власного щебетання та електроструму, якщо працюють уночі, за який самі ж і платять. Крім того, тьфурчість може закінчитися дуже швидко, і податкова адміністрація, держава, перестане утримувати трутня. Петрусь приніс із роботи спокусу Янсона, гордість шведської кухні. Запіканка з цибулі, картоплі і анчоусів. Смак напівперетравленої риби і лежалих морепродуктів. У цьому є щось нудотно гостре. Ризик отруєння, до якого хочеться повертатися заради дрижаків, і добавки від перверзійної огиди. Справжня спокуса декадансу. Світ такий психічний, до спокуси був десерт. Лист від колишньої Петрової колежанки з клініки, що спокушає його на роман. Дорогий Петере, дуже дякую за пораду по роботі. Коли ти був у Польщі, я перейшла до шпиталю, де кращі умови і зарплата. Сама б на це не зважилася. Ще раз тобі дякую. Цікаво, як ти там? За тиждень виберемося з дівчатами на пиво. Запрошуємо. День, скоріше, ніч, дата. Залишаю тобі номер мого мобільного. Дуже люблю з тобою балакати. Ти маєш на мене неймовірно заспокійливий вплив. На новій роботі мені бракує наших спільних чергувань. У конверті на жовтій липучій картці ще й поскриптум. Надсилаю цього листа на роботу, щоб уникнути непорозумінь із твоєю дружиною. Ах ти, шльондро! Запрошуєш мужика, чия жінка на останніх тижнях вагітності, розраховуючи на його еротичне зголодніння. Знайшлася самаритянка з чоловіком і трьома дітьми. Може, то біологічний інстинкт самиці? Сезонний танок яєчників. Тягнути на себе гарантовано запліднюючого мужчину. Навіщо йому марнувати час із вагітною? Якби я її знала, підсунула б їй на зло останній номер журналу «Я вагітна», рубрику «Секс». Опис винятково екстравагантних утіх на 8-му і 9-му місяцях. Петру сміється з листа. Він так давно не спілкується з людьми по-товариському, що не в змозі сказати, чи таке запрошення від заміжньої знайомої – шведська норма. Лояльно приніс листа додому, мов дисциплінований учень, зауваження у щоденнику. Похвалити? Фантазія буває жорстокішою за дійсність. Перші місяці по приїзді до Швеції я уявляла собі подвійне життя Петруся. Цілує мене ввечері, іде ніби на чергування і скоро дзвонить, а чи з роботи. Зовсім не складно вигадати такий номер. 4.3. Інфляція себе самої.
не писати, не розмовляти. 5.3. Зося, бабця, що має онуків, працює на екологічний інститут, що займається проблемами Балтійського моря. Вона занурювала зонди в цю мертву калюжу, а влітку їде працювати на Північний полюс. Отримала спецодяг, куфайку з китайською шапкою-вушанкою. На курси самооборони проти білих ведмедів ходити не мусить. 2 тижні буде жити на кораблі. Зося і за рік тренувань не набула б кваліфікації, щоб оборонитися від ведмедика. Вона надто добра і занадто екологічна. Її чоловік теж записався в групу художників, яких беруть в екзотичну наукову експедицію. Художники і поети задешево там можуть знайти собі натхнення. Він вибрав Південний полюс. Видно, люди після 40 років шлюбу залишаються полярно протилежними. 10-річний син Петра розповідає про приятеля, котрий в ряди годи відвідує батьків. То матір, то батька. А в кого мешкає? Петрусь соціологічно цікавиться родинними устроями. У другої жінки батька, у своєї мачухи. Тато з нею не живе? Розлучилися. У батька інша, нова дружина. А чому твій приятель не повернеться до своєї матері? Бо виховувався в батька й мачухи. Маму відвідує, живе недалеко. Син розповідає, не перериваючи комп'ютерної гри, де після влучних пострілів залишаються натовпи сиріток. Від початку вагітності пульс у мене 90-110. Звитяжний. Якихось 9 місяців на створення людини. Спринтерський марафон. Звичайність дива – запліднення. Нахабство надприродного. Так заведено, що розігруваний на аванс-сцені спектакль «Черева» – ніяка не сенсація. Дитина росте під серцем, буце печінку. Що може бути банальнішим за повсякденність вагітності? Але не для описування. Невидима клітина перетворилася на ембріон, а зараз вона стала 8-місячною полькою. Часом хапаю її за випнуту п'ятку ноги. Таїна. Що з того, що вона дає себе зловити, коли її неможливо зрозуміти? Того не можна осягнути. Не чіпай мене. Про плаский рай Єви з маленькими персами. Приплюснутий змій. Тонесенький світ. Вміщається у вузьких долонях готичних мадон. Картинно притулений наївною побожністю до невидимого Бога. Не поступається йому пихою відродження позолочений кишечник декоративного бароко. Скромне середньовіччя. Я скучаю за Краковом, Торунем. Весняна прогулянка. Сльози від сонця і сяяння снігу. Неандерталець, гуляючи серед льодовиків, не мав потреби закривати очі долонею. Мав захисні надбровні дуги. Пласке чоло самиці Homo sapiens не боронить мене від жагучих променів. Опускав волосся на обличчя. Очі перестають плакати, а ніс мерзнути. Тут забагато ультрафіолету. Ти маєш одягати окуляри, докоряє мені Петрусь. Не хочеш думати? Думаю я, може, не технічно, про протисонячні мотоциклістські окуляри. А користаюся з того, що маю під черепом, власного розуму, а також того, що з черепа росте, довгого волосся Homo sapiens. Великий брат – це неймовірно. Вперше на Заході за останні 50 із чимось років відкриті експерименти на людях.
на тих, котрі у клітці, і тих, що перед телевізором. 6.3. Мала б заволати «Шива» замість «Єзус». У індійської музики такий еротичний ритм. Вона втягує в кохання, бере в ньому участь, як сьогодні вранці. Віртуозна гра на барабанах табла – то копуляція зі звуком, глибоким еротичним рухом у глиб тіла, медитації, екстазу, оргії. Поля, втілення кохання, хоча й з'явилася сама в подібний момент, завмирає, перевертається разом з нами, зручно вкладається, коли надходить тише і хилить до сну. Я закохана, хай і не знаю, що таке поважна доросла любов, котра ходить у костюмі із текою, підписує кредитні зобов'язання. Чекаючи, мрію про нього, коли він повернеться з нічного чергування. Сьогодні уявляю собі в різні способи нашу першу зустріч. Раніше могла б сказати «кохаю», забути про розум і страх перед журбою. Після стількох років спільного життя все ще мрію про нього. Закоханість живе в уяві, тобто лише в думках, а не насправді. Вибралася на коротку прогулянку. Ще 2 дні тому була слизька зима, і Петрусь мусив мене пхати вгору. Зараз 10 градусів, весна. Замислилася, і вже нема сенсу вертатися. Пройшла 1,5 кілометри. Стільки ж залишилося попереду. Подолала свій колишній кількакілометровий шлях крізь ліс. Під кінець мій поперек уже болісно скаржився, що йому тепер не до таких експедицій. Кості розм'якли, сухожилля втратили пружність. Але нічого гіршого по дорозі не трапилося. Цікаво, чи зумію проходити стільки щодня? У лісі теплий вітер вдихає в землю життя, відігріває її, замерзло, майже мертву. Дбайливо здмухує з неї сніг, аби могла прийняти насіння трави, що його він навіє сюди через місяць. На шосе мене обганяє вантажівка з причепом, повним потрощених машин. Понівечені кузови і надалі кольорово сяють на сонці. Нагадують зіжмакані обгортки цукерок, блискучі і непотрібні. Потала – палац Далай-Лам. Ніколи не замислювалася, коли його було збудовано. Пагорб – обріз терасами, ніби натурально порепаними скелями. Творіння природи чи надприродна будівля, створена мурмотінням мантр. У діяннях Далай-Лам Барро, книжці для заспокоєння розуму, є конкретна вказівка на час зведення палацу – середина 17 століття. У Польщі тоді саджали на палю людей – у Європі четвертували і палили. На означення людської смерті є особливе слово, на відміну від звірів, котрі здихають. Проте нема особливих слів для означення вбивства, тортур живого тіла. Палять, четвертують також речі. Моє тіло теж є річчю, а людина діє словом, що спонукає до безсенсового руху, живе, мислить, умирає. Поля, полька. Вона має сонячне ім'я від Аполлона. Зачата перед канікулами, вона перечекала у схованці зиму і осінь. До життя дорветься у найкращу пору року. 7.3. Прокидаюся о 3 ранку. Виспалася. Петрусь на чергуванні. Блукаю по хаті. Дивлюся телевізійні повтори, читаю. Лягаю до ліжка о 5, без надії на сон. Добре мені чи смутно, не знаю. Звідкиля ця зворушлива печаль? Плачу. Засинаю, по-дитячому стискаючи ріжок подушки. То вже не хвицання, ворушиться ціле черево. Кудись утікає. І зненацька.